А у Кривому Розі затримали трьох продавців метадону та опію, повідомляє прес-служба Нацполіції в області. Лідер групи – чоловік за 50. З ним працювали літня жінка та її родич. Наркотики збували через схованки, особисто з покупцями не зустрічалися. Вдома у наркодилерів вилучили майже 1,5 кілограма опію, більше кілограму марихуани, пігулки з метадоном та прекурсори. Знайшли також пістолети з набоями. Кримінальне провадження слідчі відкрили за статтею «Незаконне виробництво та збут наркотиків». Затриманим загрожує до 10 років позбавлення волі.